Доброго вечора! Ми з України! Друзі, у мене для вас є дуже велика новина. Дуже гарна новина. Зараз знаєте, хто до мене приїхав? А це дуже красива, гарна, безподобна. Кумедна, юморна людина. Це... Ребята, как вы думаете, где я? А я пришла к Жене. Я решила убежать с больницы, чтобы прийти к Жене в гости, потому что он себя плохо чувствует и сегодня не сможет ко мне приехать. Сейчас посмотрим, что будет дальше. Идем. Нужно идти потихоньку, чтобы... Ну что ты тягаешься, тяжесть? Ну, а так. Просто. Они не тяжелые. Ты что, издеваешься? Ты что, не рад? Я рад, но нельзя так нести. Ну что ты тяжелые? Ну, не... Оно не тяжелое. Оно, блин, не тяжелое. Не тяжелое. А что, выписала? До любовницы. А? До любовницы. До любовницы. Если бы. Нема. Може ти їх спрятав в шкаф? Нету. Іроніка! Ура! Вона вернулася! Вона вернулася, тепер вона з нами. Вона з лікарні. Коли? Виписалась. Вона виписалась сьогодні зранку, самого ранку вона прийшла. Але я ще себе відчував дуже погано зараз. Мені накидали кучу там якісь ліків, я напивався. Я вам вже не знімав відео, я був у лікарні в обласній у Черкасах. Там пройшов кардіолога, пройшов УЗД, ці електрокардіограму свого серця. В общем, мені поставили дуже невтішний аналіз. Це що там, гіпертонія другої стадії, там не дуже все хорошо. Просто я вас предупредив. Зараз я на лікуванні, мені ну, трошки легше. Вибачте, що вчора не було відео, що я должен випустити. Та понятно, легче тебе, як би сам напишете лікарство. Да. Тут невозможно, щоб тебе було не легше. Друзі, роби вентик, бо без нього ніяк. Бо Ніка тут уже задихалася. Я в таких спартанських условиях тут роблю. Лето, 8 місяць беременності, да, жара. Здесь возле плиты жара. И окно открыто, закрыто. Очень, очень. А что, она что ты закрыл? Оно жарче, да? А толку открывать окно, когда жара на улице. Ну, может, и то есть толк. Ника сегодня приготовила. Что ты сегодня приготовила? Ну, кажи. Приготовила. А, ну. Она приготовила подливу, да, с мясом. Тоже вкусно. А, с вермишелью, бо я уже ее пробовал. Что еще? Приготовила. Женя просила гречаний супик. Да, я скоро его буду їсти. Гречаненький, такой вкусненький. О, и Ніка варить з вишнями, да? Ще заморожені, то ще тоді, да, колись? Да, это с наших вишень. С твоих сдачи? Да, с дачи. О, як це добре. Та ти що? Водик с вишеньки, с яблочка. О, та ти що? Та ти будеш вообще. А ну дай я тобі. А ну одінь. Ай. Одінь, мені інтересно, як буде. О, чуєш, то ти дуже гарна. Гарна? Я тобі скажу. Да. Мені страшно. Чого? Ого, ти на якогось чортика похожа. Ну ти теж там був не очень. Да? Да. Ну ти красива масці. Пойдем так, зайдем куда-то. Да. Ой, ты представляешь, как все испугаются? Там все в шоке будут, да. Если мы наденем костюмы вот эти красные, наденем маски и зайдем куда-то в маске. Это будет жопа вообще. Сможешь проходить 24 часа в маске? Сейчас? Да. Временно? Да. А что мне за это будет? Что тебе будет? Ну будет какой-то приз или просто так? Можешь...
якийсь, я не знаю. Знімаємо маску з твого обличчя, і всі побачать твоє обличчя. Давай. Ні, не хочу. Чого? Чого ти не хочеш? Не хочу. Бачите, друзі, я хотів зірвати маску з нею, але вона мені не дозволяє. Не дозволяє. Я буду інкогніто, як дівчинка Мартиненко. Хоча дівчинка Мартиненко, кстати, вже себе в інстаграмі показала. Ти її бачила? Так. Да. Ну, нічого. Я Мартиненко виглядала. То ти її бачила, а я її знаю. О, Андрей Проїжок. А як його там ще інтересно зовут? Ми разом. А як його зовут? Яна? Ні. А як? Вона не стала не представляється по-другому. Як та... Необычна ім'я, Рубікон. Написала, так? Да? Ну, вона відставала в історії, відповідала на вопроси. Андрюха, якщо дивишся це відео, Андрей Мартиненко. Тобі привіт. Ти тобі привіт від нас. Твоя дівчина. Так що... Как-то, блин, не знаю. Привет. Как же ее зовут? Ті, хто не знає Андрюху, то можете подивитися його канал. Жень. По-моєму, Яна, я не помню точно. Він мене з нею знайомив, приїжджав коли до нас. Я просто не помню, чесно, не буду врати. По-моєму... Чого, я зварила. Зварила? Йдемо гуляти. Гулять? А, ну і ще жарко. Ще дуже жарко, Ніка. Ти подивись, ти що? Я думала просто на лавочці мороженого поїсти. Та які ти, блін, ти зараз помреш, блін. Дуже жарко. Ти не представляєш. Подивись, яка погода. Подивись по телефону, по айфону. Скільки зараз погода? Мені кажеться, що 33, ну не менше. Ти що? 32. Ну бачиш, я майже був впевнений, а що... А коли ми підемо гуляти з тобою? Давай, хай це висядеться, буде часу всім вечора, вийдемо і посидимо, поїмо морозиво, поп'ємо кока-коли, поп'ю я кока-коли. А я що буду пити? А ти будеш дивитися на мене? Я тобі куплю якусь соку. Невеликого. Не хочу пити сок. Ох, знаєш, що мені ще треба? Треба ще скоє куди піти. Мені зараз... по подарки? Ну, можливо. Зараз я йду на нову пошту, прийшли такі подаруночки одні. Я зараз піду і почтуся. А кому ти вже надієш, мені там теж є? Я не буду нічого казати. Не буду. Якщо це не мені, то ти дуже погано. Ви бачите, я дуже поганий, каже. Не гризи ногті, що за... Давай руки, руки виставляй. Виставляй руки, буду по рукам бити. Ти сам гризеш ногті. Ні, серйозно, давай виставляй. Давай, по рукам. Отак. В другу руку. Бігом, я тебе ще з вугол поставлю. Ні. Бігом. Ні. Я сказав. Ні, я не буду. Чого ти не взяла і не застелила цей? Потому покривало? Що... Я не поняла зараз. Взагалі ти говорив, що ти. Та ладно, це я зроблю. Мені тяжело. Я знаю, знаю. Ні, я зроблю, не переживай. Його треба підіймати, там, трясти. Не тільки одіяло можна підіймати. Шутки кому за 38. Ха-ха-ха. Шутки у меня шутки. Иди сюда, я тебя поцелую. Да ты что? И что я тебе должен за это? Да ты сам не хочешь меня целовать. Нет, я тебя всегда хочу целовать. Целуй тогда меня. Куда? Пока что просто в губы. А ты меня куда? Пока что тоже просто в губы. Правильно, в губы и нужно целовать. Женя. Что? Я такая хозяюшка сегодня, давай. Все наварила. Давай. Ай, блин, у меня же... Ты моя мазь стерла. Она уже стерлась у тебя давно. Да? Да. У тебя только остатки сладкие остались. В общем, на губах тоже повылазала. В общем, пипец. Что ж это с тобой такое? У тебя, я не знаю... Это ну, тебя... видео... Нет, а, наверное, тебя запичкали так лекарствами, что организм выталкивает так. Всю вот эту фигню с тебя. Мабуть, видишь, так. Тебя ж... прыщами обсыпала, пятнами обсыпала, блин, пообсыпала. Это, мне кажется, дуже, там... да, мене залечило. Считай, я 12 днів пролежав у лікарні, раз. Ну, да. Потім ще в одній лікарні 5 діб лікувався. Мене там теж завалили. Так, там же ж не просто таблетки такі, а прям таблетища такі там. Мені капельниці, Ніка, 13 капельниць і 50 уколов в жопу. А мені 50 уколов в задницю. О боже мой! Вот видишь, вот синяк какой. А при том, что сюда не кололось, сюда просто вставился катетер и достался через полчаса.
Тут синячка у меня нету, смотри, просто точечка. И здесь у меня нету синячка, просто точечка. А это плохая суровая жінка. Женщина мне сделала вот так вот. Ну, бачишь. Треба ото Ніка ще вибирати лікарню, в якій лікарні народжувати. Бо це не дуже легко, бачиш, оказується. Треба вибирати. Ти полежала, зробила свої висновки. Наша ця міська лікарня Сімашко кажуть, що вже буде закриватися родильне відділення, так що у нас залишається тільки районна лікарня або Черкаси. Я думаю, народжувати, ну не знаю. Треба узнати просто, де можна. Суть в тому, що я би могла родити її от тут, але там просто нікого не пускають. А мені треба, щоб це моє мало було. Ти б могла б тут у Смілі народжувати, але не дозволяють знаходитися чи мені присутствуючим бути, чи там когось із родственників, чи щоб мама була. Узнавати, де можна, ну... Де можна заходити? В Черкасах треба спитати, можливо, чи це неможливо. Мені кажеться, в частній клініці, можливо, без проблем. Ти за це платиш гроші. Хоча тут усі вони беруть гроші. Що Черкаси, що там, де в якому ти місті не був, все одно треба заносити акушерам, гінекологам. По-любому. Це ж як в нашому народі, це завжди якась відзнака була, да, там. Подяка. Друзі, в мене на губах все намазано, так що не думайте, що це якась там херня, чи я заївся. Це просто я намазав герпівіром. Який хівлін? Ти паця, ти Борька. Лежать, дрожать. Купи мені поводок. Я тебе буду водити на вулицю? Ну, да. Мене ж закриють, скажуть, що я здіваюся над своєю любов'ю. А? Вони тобі скажуть, що я не твоя любов, раз ти мене на поводку пташиш. Ти кішка, дика. Я домашня. А я твій дикий рррррр. Я твоя домашня кошка, а не дикая. Дикая львица, ти моя цариця. І що, тебе брови пощипаю? Хочеш, я тобі зараз піську вищипаю? Хочу. Ну, больне. Я вообще, мне бы хотелось, я уже себя не вижу, когда купаюсь, мне да? бы хотелось, чтобы ты мне... За живота? Чтоб ты мне помог, чтобы я вот так села, вот так, и ты мне вот так ножки брил. Вот так. А, кстати, в ТикТоке я видела видео о том, что там девочка не может сама себя брить, когда она купается. И в комментариях все пишут, что и мужья во время беременности помогали это делали. И ничего плохого они в этом не видят. Типа, чтоб я... Интересно! Чтоб я допомогав тебе бриться? Да. Ну, если надо, я за что хочешь, поможу. Интересно, у кого-то такое... Было или есть кто? Девчата, пишите, будь ласка, девчата, жіночки, жіночки, пишите в Инстаграм. Это ж когда ты беременная, когда у тебя большой животик, ты даже если хочешь, ты же не бачишь, ты же не бачишь. А если таке зеркало велике класти, короче, и там... Ну разве что так, да. Вот. Некоторые брати говорят, зеркало и... Одни говорят, что им помогал муж, а другі говорять, що мені перед зеркалом зробити. Ну, це перед зеркалом. Ну, я можу тобі допомогти, але відріжу тобі твої піпюлі. Спасибо, Астар, таку допоможь собі. Я зараз йду до нової пошти забирати дуже круту посилку. Я вважаю, що вам подобається ця штука. Зараз разом і подивимося на неї. Я заказав, чекав вже десь, ну, не знаю, тиждень. І вона прийшла, зараз разом подивимось. Ніка поки сидить вдома. Зараз я їй принесу, покажу, що ж ми заказали. Покажу таку красиву собачку вообще. Вов, це щенок? 4 місяці. Боже. Такий цвіт, я ще не бачив такий колір собаки. Уля. Як звати? Уля. Уля? Да. Клас. Боже, яка красива собака. Мамочка. Яка сімейка, така і собака. Вона писається? Ні. Так як вона? Вона залізати може до смерті, блядь. 2,5, да? 4 місяці. А, боже мой. Вона буде в 2 рази більше буде. Боже, какая ти красива. Какая ти супер, просто пупер, шупер-пупер, ти мені нравишся. Вообще, оце, блин, клас. Я розумію. А давно взяла?
блядь. Когда мы его месяц назад? Я только приехал, сразу взял. Моя крыса. Тупо рысь. Ухи красиво, боже, любит меня хозяина. Фу, блядь. Ну реально припадочно. Классно. Пуля. Класс, дуже. И что такой цвет? Я такой не бачу. А у нее выводки, она, так понял, одна такая. Все были рыжие, понял? А це, типа, ее... Короче, каже, ее начали там обижать, самая маленькая выводка была. Кошуча. Ох ты, кошуча. Кошука. Какая красота. Сынок, давай. Ох и красиво. Вообще рысь. Поила? Сейчас покажу. Болею. А, болеешь? А что такое? Давай. Какие питания, такие вопросы. Да. Одну надо ездить, уже нигде нема. Нигде нема. Давай какие штуки. Два. Остался. Ну, я не распаковываю, бо це піде А8. Два Galaxy А8. Друзі, хто знає, куди ці планшети йдуть? Ніка, ти знаєш, куди вони йдуть? Ні. Вони йдуть військовим. Це на два планшета скинулись дуже добрі люди. Я викинув обов'язково пост, розпишу у Фейсбуці. І ви побачите, хто долучився до цього, хто вислав кошти. І ми купили це дуже потрібно вічці. Цих два Galaxy Tab A8 абсолютно нові. Це для військових на передову, для 72-ї бригади наших пацанів, яким ми завжди допомагаємо. І ці два планшета, вони їм дуже потрібні, хлопці просили. І ось наші хороші ребята вислали кошти, щоб я купив, рішили допомогти. Ось наші друзі рішили допомогти коштами, вислали кошти з іншої країни. Дуже велика вдячність. Я напишу імена, напишу всі у пості. У Фейсбуці. І такі ось два красунчика. Два красунчика. Ось пломби є, всі самсунговські, всі на гарантії, нові. Galaxy Tab A8. Ось такі військові наші для 72-ї бригади. Хлопці, це все вам. Від нас, сміляними.